Із робочим візитом до Вінниці завітала посолка Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова. Зустріч з очільниками міста та області розпочали з площі Перемоги. Саме сюди майже два роки тому прилетіли російські ракети, які забрали життя десятків людей. Тобто ця шрапнель розліталася, вона може до 500 метрів розліталася. От, і тут було загинуло, і всі будівлі згоріли, і всі будівлі, і тут на вулиці загинуло 29 людей. Завітала представниця ЄС у Донецький національний університет імені Василя Стуса, який через російську агресію релокувався до Вінниці. Там поспілкувалася зі студентами та викладачами. Якщо ти, наприклад, студент міжнародних відносин, поспілкуватися зі справжнім дипломатом, тим більше такого рівня, це зазвичай якби цікаво. Ви ж бачили результат, тобто саме студенти, от ті, що володіють мовою, це додатковий стимул для них, що ти можеш спілкуватися навіть з послом ЄС в Україні. З представниками міської та обласної влади посадовиця обговорила напрямки подальшої співпраці. У нас є значна кількість проєктів у різних сферах. Це, наприклад, культура, підтримка громадянського суспільства, малих і середніх підприємств. Один із таких проєктів – Юліт, у рамках якого підтримується децентралізація в Україні. У Вінниці є відповідний офіс цієї програми. Ми працюємо з Вінниччиною впродовж багатьох років. Будемо продовжувати надавати таку підтримку і надалі. Вінниця активно співпрацює із західними країнами, посилює партнерство і побратимські відносини. Тож така зустріч є важливою для розвитку міста в європейському напрямку. Сьогодні в контексті майбутнього членства України в Євросоюзі нам необхідно отримувати практичний і теоретичний досвід юридичного характеру, в тому числі всі алгоритми щодо можливо скорішої адаптації, в тому числі нашого регіону, до стандартів Європейського Союзу. З початку повномасштабного вторгнення Вінниччина отримує значну підтримку від західних партнерів. Сьогоднішній візит дозволив нам зробити ще один крок, розуміння, отримати розуміння того, що від нас чекають наші європейські партнери, і працювати спільно з ними над тим, щоб утримувати ситуацію зараз і бути готовою до, скажімо, роботи громад, самоврядування в післяпереможний період. У планах на подальшу співпрацю – реалізація нових проєктів, зокрема, спрямованих на відновлення та відбудову в післявоєнний період. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».